Моє вітання всім тим, хто дивиться нас о цій порі. До речі, за майже 2 роки існування Майдану ТБ вже є певне коло людей, які постійно дивляться програму, незважаючи на те, що, скажімо, вранці на роботі повтори наші 21.30 обов'язково. І от їдучи в метро сьогодні зустрічає таких 2 постійних глядачів. Це люди, які ротацію пройшли, зараз з фронту повернулися. І питають, ну що сьогодні буде в Майдан ТБ? Я кажу, будемо говорити про велику українську енциклопедію. Бачу в очах запитання, тут кажуть, вон ти що, вон ІГІЛ нас оголосив ворогами, там війна триває, все таке. Я кажу, хлопці, ну якщо не буде літератури, науки, культури, то миру не буде в світі. Сьогодні, до речі, 100 років як теорії відносності. Ньютон 100 років тому виніс її на загал. І вчені ще досі деякі аспекти досліджують. А ми маємо унікальну можливість в нашій країні мати те, що називається скарбницею, в принципі, не лише мова нашої культури. От сьогодні в нашій студії люди, яким це не байдуже, я думаю, що і багатьом українцям не байдуже. Галина Миколаївна Кірідон, вона очолює цю велику українську енциклопедію. Ну і Володимир Яворівський, ім'я, тут вам нічого казати, в нашій культурі, в літературі нашій. Я не буду говорити про те, що Володимир Олександрович, будучи депутатом Верховної Ради, скільки зробив. Але сьогодні будемо говорити про це. І, ну що, Алла Миколаївна, поки що чоловіки тут думають, в чому, от я знаю, що комітет по телебаченню радіомовленню, тобто наше міністерство пропаганди, оголосив те, що потрібно зараз цей проєкт розвивати і підтримувати всіляко. Але є нюанси, як то кажуть, і не дуже приємні. Дякую. Добрий день, шановні телеглядачі. Передусім скажу, що ви говорили про Ньютона, про теорію відносності. Цікавий факт. У Ньютона є одна стаття «Енциклопедична з хімії», і вона була розміщена у 2-му томі видання енциклопедії Дідро і Д'Аламбера, одна із таких класичних енциклопедій. Тепер з приводу того, про що ми будемо сьогодні говорити. Проєкт «Велика» по створенню великої української енциклопедії. Пане ведучий, трошки обмовилися, бо сказали, що я очолюю велику українську енциклопедію. Я хочу пояснити, що цей проєкт має багато складових. Є головна редакційна колегія, яку очолює академік Локтів Вадим Михайлович. Є структура, яка є виконавцем по втіленню цього проєкту в життя по наповненню. Це державне наукове видавництво, державна наукова установа, енциклопедичне видавництво, директором якого є я. І є Академія наук, яка здійснює керівництво і науковий супровід цього проєкту, і Державний комітет телебачення і радіомовлення, який є головним розпорядником. От таких кілька структур, які я назвала. Що це за проєкт «Велика українська енциклопедія»? Мені здається, що кожна нація, яка себе поважає, кожна держава повинна мати власну візитівку. Візитівку інтелектуальну, універсальну. І ось такою візитівкою має бути енциклопедія державного рівня. «Велика українська енциклопедія» як одна із назв, яка була запропонована і втілена в проєкт в цей. У 2013 році указом номер 1 визнавалося, що нам потрібна така енциклопедія, і відповідно до цього указу почалася підготовка над проєктом. Далі ще один указ президента, уже іншого президента, теж у січні, але указ номер 7 від 12 січня 2015 року на продовження цього проєкту. І така відмінність, одна з відмінностей. Якщо попередній проєкт розрахований був до 2020 року і акцент робився на електронній версії, то 2015 року ми бачимо пролонгування терміну до 2026 року і акцент уже на версії і друковані, і електронні версії. Так.
Залишилося видати третій указ, так, щоб це все продовжити до 2050 року. І тоді всі проблеми знімаються. І все спокійно буде. Але ж такі шановні колективи працюють над цим. Я ж розумію, так, що так. І ви сказали про це, що не можна таку роботу ігнорувати. А тут вам, по-моєму, жити ніде буде скоро. Ви маєте на увазі нашу проблему із невирішеним питанням розміщення нашої установи. Абсолютно справедливо. У 2015 році, на жаль, якщо в 2013 року ми мали розпорядження Кабміну на виконання рішень президента, причому за два місяці після указу ми вже мали розпорядження, то в 2015 році ми мали тільки доручення на розгляд питань, але розпорядження Кабінету міністрів ми так і не маємо. Але маємо велику колізію, бо насправді не відбулося акту передавального від колишньої установи енциклопедії імені Бажана до державного наукової установи енциклопедичне видавництво. І з огляду на це ми не можемо укладати договори, договір оренди, договір на забезпечення водопостачанням, електроенергією і так далі. Тому питання невирішеності житла, на жаль, провисає. Ми зверталися і до Київської ради, і зверталися листом до Кабінету міністрів з тим, щоб посприяли у вирішенні питання щодо розміщення самої установи. Станом на сьогодні відмовлено у передаванні власності цього приміщення, яке знаходиться на Богдана Хмельницького 51А, із власності державної, з власності комунальної у власність державної. Це ясно кожному киянину. Богдана Хмельницького. Хтось уже поклав око в центрі міста. Наша наука, культура, коли можна ресторан чи якийсь офіс якоїсь фірми там зробити. Це ж, самі тут, розумієте, Володимир Ильич. Пане Валентине, вигнали із будинку профспілок, вигнали оце кафе. Було б непогано його туди якраз перенести. Там хтось уже про це подумав. Але я все-таки вважаю, товариство, тема, яку ми сьогодні винесли на публічне, так би мовити, обговорення, справді дуже серйозна. І я не хотів би, але я не розумію, що у вас це болить, пече, але я не думаю, що глядачам нашим цікаво там приміщення, там і таке. Ну так, така деталь у нас. Ми вважаємо, і ми обговорювали на колегії Держкомтелерадіо, ми якраз це питання обговорювали дуже педантично і приділили цьому дуже багато часу. І справді ми просто вжахнулися від багатьох якихось речей. Може, пані Алі, не зовсім випадає, так би мовити, публічно це все говорити, то я вже візьму цю невдячну роль дещо, значить, на себе самого. Тому що я скажу, що це якийсь такий холодний формалізм у ставленні до цієї колосальної проблеми. Що таке для мене, скажімо, енциклопедія? Я переконаний, що енциклопедію мають уже тільки ті країни, у яких є стабільна демократія, стабільна історія, стабільна політика їхня, стабільна економіка, тобто зріла держава отримує оцей паспорт. Він є водночас і внутрішнім паспортом, і зовнішнім паспортом, де справді зафіксовано його історія, його наука, його інтелект, де є у нього все. На превеликий жаль, сьогодні Україна, вже 25 років маючи свою державу, як би ми до неї не ставилися, якою вона у нас не є, але вона наша. Вона нам пече, вона нам болить і таке інше. Але аж нарешті руки дотягуються до того, щоб зробити цю енциклопедію. Тому що ми мали до цього? Ми мали Бажанівську, царство йому небесне. Він зробив те, що він тоді міг зробити. Але сьогодні користуватися, я, їдучи сюди до вас, узяв, просто погортав цю енциклопедію. Ви розумієте, імена, прізвище, воно таке, що Мазепа, там ще гад, сволоч, там, значить, там і таке інше, підданий анафемі, там, і тому подібне. Уже час мати якусь нашу, тому що нашу історію і наші енциклопедії, як правило, формували не ми, а наші вороги або наші недруги. Так воно складалося. І наші герої вже виглядали як подонки, а, скажімо, якісь наші зрадники і таке інше, вони вже виглядали як герої. Наступив час це зробити. Але виявилося, що сьогодні влада, на превеликий жаль, на сьогоднішній етап, коли ми це обговорюємо, вона виявилася абсолютно не готовою до цього. Тому що Янукович видав один указ, значить, вже тут про це було говорено. Тепер Порошенко додав ще один указ, але виявляється, що навіть якщо їх скласти докупи, вони не вирішують проблем. Хіба повинна директор цього видавництва повинна сьогодні сидіти і просити владу, щоб дали їм приміщення?
Ну як це? Ну я не розумію. Через те ми вийшли на ідею, і вона була підтримана на колегії, про те, що найкраще було би сьогодні. Тому що сьогодні ми маємо справді сім няньок довкола енциклопедії, і Академія наук, і комітет по Держтелерадіо, і сам колектив енциклопедії, який робить. Але я тоді навіть на колегії запитував пані Аллу, а у кого гроші? Вона, на жаль, вона якось відповісти конкретно навіть не змогла, бо це справді важке питання. І знову вийде так, що одні відповідають нібито за ідеологію і за рівень, інші мають гроші в кишені. І коли я почув про те, що автори, які будуть писати оці статті, а це, до речі, Валентине, ви класний журналіст, і ви знаєте, що просто так, скажімо, я б ніколи б не сказав, що я там письменник з досвідом, жанр, що так, да, так. Написати оце коротко, стисло, чітко, дуже тобто це абсолютно, для цього треба мати хист ще певний. І не платити цим людям гонорару, і знову на такому любительському рівні видати цю енциклопедію. Ну то де таке сьогодні бачите? Розумію, що війна, розумію, що злидні. Але якщо ми замахуємося на таке святе діло, то його треба зробити вже професійно. Через те ми вийшли на цю ідею про те, щоб найкраще було би сьогодні Порошенкові, президентові, скасувати обидва укази, він має на це право, і видати інший указ, у якому розв'язати всі ці проблеми, господарські приміщення. Президент є президент. Звичайно, його указ одним ударом зобов'яже все, уряд, все зобов'яже Кличка швидко і оперативно ці питання вирішити. І має бути все-таки один відповідальний. І я переконаний, що цим відповідальним має бути колектив. Може, під певним наглядом Академії наук, там допомога Академії наук, але має бути один господар, який буде нести моральну, яку хочете, відповідальність перед суспільством за рівень цієї енциклопедії. Це сучасно, це цивілізовано. Я дякую дуже Володимиру Олександровичу за оцей пасаж, який зараз прозвучав. Бо тут насправді пан Володимир підняв низку запитань, проблемних запитань. Навіть я спробую відрефлексувати на деякі, бо десь я можу сказати як супровід до чогось. Скажімо, про фінансування. Є головний розпорядник. Цей розпорядник – це Державний комітет телебачення і радіомовлення. Для, не знаю, це цифра промови. Я вибачаюсь, який, даруйте мені, який сам ледве хлипає, бо його не дофінансовують програму «Українська книга» і тому подібне. Це зрозуміло. І от є така програма, за якою фінансуються прикладні дослідження, до речі, не тільки наша, але й книжкової палати. Це програма 170-10-20. От ми були на 15-й рік фінансування за цією програмою. Фінансування вистачало лише на покриття заробітної платні і частково на покриття комунальних послуг, але це абсолютний мізер. Про гонорари, про які згадувалися, ми взагалі не говоримо. Про платню боюся запитати. Ні, ну, знаєте, це не вдячне запитання, я можу сказати, що це 2 мільйони 200 тисяч на весь колектив. Це фінансування на рік згідно з цією програмою. Це менше, ніж було навіть 2013 року вдвічі. Це ще й на ці гроші, так, на інфляцію. Так, але колізія в тому, що наступного року, на 2016 рік, в рядку Держкомтелерадіо немає програми 170-10-20. І станом на сьогодні, за певною інформацією, тому що офіційно не доводили ці показники, ми будемо в Міністерстві освіти. Однак, сьогодні вже закінчується листопад місяць. Яке буде фінансування? Попередня цифра, яка була доведена, 2 мільйони 600 з огляду на інфляційні і показники, і на тарифи, збільшення тарифів, ми нічого не змінюємо. Кількість і обсяг роботи зростає. Це перше. Друге, дійсно, кожна держава має мати, мусить мати, мабуть, свою енциклопедію. Це просто іще і маркер доби. Оте, що говорив пан Володимир, що їхав і полистав енциклопедію Бажина, можна говорити за конотації ідеологічні, але за фаховістю це було зроблено так добре. Ну, і це було зроблено так, і це зроблено було ґрунтовно. А ідеологічні конотації, до речі, на колегії теж виникало запитання, чи можемо ми уникнути цих ідеологічних конотацій? Якщо ми ще пролонгуємо до 2050-го, важко сказати, зможемо чи ні. Тепер, ну, я, звичайно, це жорстокий жарт. Але це так. Розумієте, мені здається, що говорити про енциклопедію і
говорити, що вона має бути ідеологічно заангажована, тоді не потрібно видавати універсальну енциклопедію. Бо вона мусить бути українська, якщо ми говоримо про конкретний проєкт, вона має бути україноцентрична, але з повагою ставитися, з толерацією ставитися до всіх надбань світових і репрезентувати очами українських дослідників світ у цій енциклопедії. З огляду на війну і так далі. А ви знаєте, моя думка, що одна із причин, чому ми програли, ми програли інформаційну війну. В якому сенсі програли? Я не кажу, я не ставлю крапку. Але те відсутність доброго, кваліфікованого інформаційного наповнення публікації, книг. Я не буду говорити про всю видавничу продукцію, але в енциклопедії має бути і україноцентричність, і отой стиль, жанр енциклопедичний, він особливий, звичайно. Де, як знайти співмірність між логікою викладу, стислістю і фактичністю, і без ідеологічних нашарувань. Це мистецтво дуже велике, звичайно. І поспіх тут неможливий. Водночас і розтягування часу, ми собі теж не можемо дозволити. І в цьому сенсі я ще можу сказати, вже в 19 столітті Сполучені Штати мали свою енциклопедію, Італія мала свою енциклопедію. Багато інших держав мали свою енциклопедію. Це тільки період становлення націй, але свідомість того, що ми мусимо надати державної ваги, якщо говорити про наш проєкт, це має бути проєкт державної ваги. Хто буде, одна установа чи всі, мені здається, знаєте, потрібно своєрідний такий лозунг. Для енциклопедії працюють інтелектуали, визнані інтелектуали в першу чергу. Не гарно говорити, але скажу, тому що у нас є дражливі теми, про які ми не хочемо говорити, бо це комусь незручно, а хтось не говорить, тому що з точки зору етики я собі, наприклад, не могла дозволити до певної межі. А тепер хочу сказати, от ми зверталися до академічних установ, до речі, можу сказати ще один такий цікавий момент, що у часі майже з різницею в тиждень, 18 листопада на засіданні Академії наук в четверте слухалось питання про створення енциклопедії. Вперше 2001 року ще слухались, потім 2016, потім в листопаді 2012 року і зараз слухали питання про підготовку цього проєкту. Потім на колегії 24 листопада, на колегії Державного комітету телебачення і радіомовлення зініційовано було першим заступником розгляд цього питання на засіданні колегії. І дуже жваве обговорення, просто дякую, що це обговорення відбулося. Так от, якщо ми говоримо про проєкт державної ваги, ми мусимо залучати інтелектуалів і в першу чергу академічні установи. Хто краще, ніж академічні установи? Далі, ми маємо залучати університети. І до честі, у нас є багато угод із академічними установами, із університетами. Але я сказала, що є дражливі теми, про які не хочеться говорити. От питання порушене знов-таки паном Володимиром. Гонорари. Коли звертаємося до керівників певних установ і просимо, є такий проєкт, ми вам даємо перелік гасел, або реєстр термінів, інакше називаємо. Просимо, подивіться, що ви можете, хто із ваших дослідників, а які гонорари? Гонорарів нема. Ну так що ж ви хочете? Щоб ми для якоїсь державної наукової установи виконували її проєкт? Це не проєкт державної наукової установи. Це проєкт український і проєкт України. Проєкт «Велика українська енциклопедія» мусить існувати на рівні державному. І усвідомлення того, що ми не для якоїсь установи виконуємо якусь тему, планову, непланову, а готуємо велику українську енциклопедію, яка репрезентантом буде, як правильно сказали, і внутрішнього, і зовнішнього чинників. Це мені здається, що це дуже вагомо. Ну, волонтерство у нас в моді, але Володимир Олександрович подивився вперед. Все ж таки, люди, я сам замовляли мені, я сам намагався писати. Ну, це стиль. Дійсно, для високого рівня фахівців. Тому вони хоч щось мають мати. Ми маємо вже досвід. Я задоволений, що він, пішовши з депутатів, пише, тому що задоволеним читаєте, що він пише. Але от все це праця страшна.
її хоч якось треба оцінити. Не можна так сказати. На волонтерських засадах у вас же працюєте вже 70 тисяч. Я дуже дякую. Я хотів би наголосити на цьому. Я думаю, що хтось почує, може, із родини президента. Я не знаю, що залишиться після Порошенка, його правління. Думаю, що, дай Боже, щоб не тільки блискуче знання англійської мови. Але є шанс у нього. І я звертаюся до президента. Петро Олексійович, є колосальний шанс вам. Ще одна точка, де можна спрацювати на українську історію і бути в цій історії. Це справді видати указ, в якому охопити всі оці болючі проблеми, щоб не сіпалися, колектив не думав про те, де їм жити, де їм, значить, там заплатити якусь копійку авторам там і тому подібне, а щоб вони думали про те, як буде виглядати ця енциклопедія, що в неї буде закладено. Бо справді деполітизація, я тільки за це. Бо ми знаємо, і пані Алла, мабуть, теж краще від мене це знає, що були наші енциклопедії, які тут виходили там більші, менші, іноді якісь там починали, не доводили їх до кінця. Але ми вже прекрасно розуміємо, що наші співвітчизники за кордоном так само працювали і видавали свої енциклопедії. Причому там же ж мене людей, тут держава ціла, так. А там громада, невеличка громада, скажімо так, видавали, але вони були, дуже часто ворогували. Ця енциклопедія видана тут, де диктувалися якісь стереотипи, люди, стереотипи якісь там більшовицькі там і таке інше. Там було і, може, речі якісь націоналістичні, скажімо, яких тут і персони, яких тут не було. Через те сьогодні є унікальний шанс, справді, використати інтелектуальний рівень, те, що було напрацьовано колективом Бажана і до Бажанівський період, використати і ті моменти, але справді, крий Боже, сьогодні щось зробити і починати, скажімо, вже там бити в тулумбаси і робити якусь таку вже, скажімо, під когось там. Чи під... Це треба робити під український народ, під українську історію. І треба зробити так, щоб цих статей, точніше, про які ми говоримо, що вони повинні бути написані професіонально, щоб вони були дуже довго, 100-200 років, щоб вони були недоторканними, тому що там закладена істина, справжній об'єктивний погляд і на, чи на персону, чи на подію, чи, скажімо, там на якесь ім'я і таке інше. Оце дуже важливо. Через те треба зробити так, щоб в цьому указі було все передбачено, пане президенте, все. Зробіть це, будь ласка, а щоб колектив працював над тим, щоб це був такий рівень, щоб ми цю енциклопедію, справді, її можна було будь-кому показати і сказати, ось ми, ось наша історія, ось наші персоналії, ось наша доля, наша історія і тому подібне. Так, треба брати на себе відповідальність і все ж таки бути висококультурною людиною, чого в наших очільниках поки що, незважаючи на що, на жаль. А це дуже, дійсно, це візитівка нації, нашого народу, будемо говорити, і нашої країни. Якщо дивитись вперед, то треба, конче потрібно сьогодні вже працювати над цим. Це правильно, що візитівка, треба дивитися вперед. Я долучаюся до розмови і хочу пролонгувати в руслі і вимірі того, що поєднати те, що пан Володимир сказав, і те, що ви сказали, таким дивним чином. Якщо ми звертаємося до президента, його пан Володимир сказав, якщо не пан президент, то діти. Так от, енциклопедії універсальні, розраховані не тільки на сучасника. На сучасника, бо це дійсно відтворення епохи і фіксація моменту епохи, але на перспективу. І ми маємо до цього проєкту на порталі, підпроєкт розробляємо для школярів. Бо енциклопедія має різну аудиторію, різної підготовки, різної зацікавленості. І як зробити так, щоб універсальна була цікава всім, це дуже важливо. Але такий механізм потрібно шукати. Насправді є така своєрідна кухня підготовки тих енциклопедичних видань. Це підготовка словника, перелік гасел, відповідно. От в нашому словнику початковий варіант був переданий Інститутом енциклопедичних досліджень, який очолює Микола Григорович Железняк, було передано як базовий 48 тисяч гасел. Станом на сьогодні у нас 70 тисяч гасел. От запитували на засіданні колегії державної комітету. Скільки в інших? Так. Ви порівнювали з іншими? І порівнювали ми з іншими. І нам сказали, це замало. Якщо порівнювати з іншими, давайте найпопулярніша з 2007 року, тому що до 2007 року була така енциклопедія електронна,
Юнле, і з 2007 року найпопулярніша Вікіпедія. Так от Вікіпедія містить 4 мільйони 200 тисяч гасел, ну приблизно там. 4 мільйони 200, звичайно, це електронна версія, вона динамічна, вона рухлива і не може бути орієнтиром в даній ситуації для нас. Бо є... Її можна будь-коли внести правку. Так. Я скажу, польська енциклопедія 140 тисяч гасел, але є обсяги гасел, є наповненість гасел. І один із варіантів відповіді може бути такий, що вона велика за інформативністю своєю має бути. Не за кількістю навіть знаків, але за інформативністю. В цій енциклопедії ми плануємо статті різних рівнів. Від найменшого рівня, це до 500 знаків, і найвищий, це 40 тисяч знаків, це стаття про Україну. Однак, я говорю зараз, от правильно, як нас дуже вдало так сьогодні візаві, так вийшло, що просто кожна теза потребує просто розвитку свого. Коли ми говоримо про динамічність, ми говоримо більше про електронну версію. Якщо ми говоримо про друковану версію, вона буде статична, і це так. Тому і постало питання, чи видавати паралельно електронний варіант і варіант друкований, чи все-таки зробити апробацію на першому томі і в першу чергу готувати електронну версію цього видання. Воно динамічне, і воно рухливе, і воно дуже швидко може давати резонанс. І ми можемо ці рефлексії враховувати вже у виданні друкованому. Тому наша пропозиція, ми готуємо електронне видання, його апробуємо, а потім на підставі електронного ми робимо друковане. Так. Алла Миколаївна, ви знаєте, у нас є сюжет, буквально, от були ми в Кам'янець-Подільському військовому ліцеї. Пацанва з усієї України, у когось батьки воюють, і там дарували це бібліотечку. Це вже не пацанва. Ну, 15-16 років, знаєте, зараз подивитесь. Юні герої. І даруємо бібліотеку, і один хлопчик каже, а енциклопедії великої радянської. Я кажу, у нас українська енциклопедія буде, і колись... Ну, пожалкували, що немає такої. Але, ну, оце для них. Зараз подивимось, давайте, як вони. Це ми в нормальний учбовий день, там відпрацьовувалися якісь елементи, але це патріоти, я вам скажу, така дітвора. Ну, дітвора для нас з вами, це ну, 15-16 років, це зовсім маленькі ще. Але які вони? Ось... На плацу майже все училище, окрім тих, хто зайнятий в нарядах. Це нормальне опрацювання їх стройової підготовки. Тут зараз подивитись на них, їм конче потрібно. Те, про що ми говоримо. І електронна версія, звичайно. Хоча тут не прийнято так заморочувати голову різними гаджетами. Вони працюють, і це вже, я вам скажу, старші класи, це вже справді майбутні офіцери. Ось всяко. Роси по 20 кілометрів в повному випадку вже хлопці. Це прекрасно. Патріотична армія росте наша. Це... Вона стихійно появилася на фронті сьогодні, того ніхто не чекав. Так. Ми ж згадаємо, це ж було 5 тисяч армія наша. Янукович довів її до 5 тисяч. Загноблених і нещасних. І то це ті хлопці, які тільки мітлу тримали в руках, там, і фарбувати траву, там, паркани і таке інше. Не родилася армія на очах. Але це вже формування із юних років. То просто частина суспільства патріотична, яка відразу кинулася захищати Україну і стала армією. Тут от ми готуємо вже. Ви знаєте, у нас в установі повернувся наш колега, співробітник науковий Андрій Тищенко, учасник бойових дій. Ось. І знаєте, це людина, яка інакше підходить до ставлення його до праці. І до енциклопедії, зокрема. Каже, для мене то за честь. Це люди відповідальні. Так, у нас так, хвороба 25 років. Безвідповідальність – це хронічна хвороба нашої країни.
всіх наших очільників, так би мовити, відповідати тільки за себе, за свою кишеню. Ну, а ці хлопці, вони прийдуть, вже ми говорили з ними, прийдуть в армію, ніякої дідовщини ніякої не буде, ніякої, і ще досі є в армії таке, що ставлення до тих, хто призовники, це по 40 років зараз призивають їх, а якийсь сержант строкової служби, там, матюки і все таке інше, це буде в нашій армії. Ну, багато з них просто не готові, ну, що 40 років, коли він тримав там в руках там щось. Ну, чесно кажучи, треба робити професійну армію, якомога швидше. Маленька, мобільна, добре озброєна армія, профінансована, і все буде гарно. Ось вони так, бачите, в класах, в аудиторіях. І не вистачає, дійсно, не вистачає такої серйозної, фундаментальної праці. Ви знаєте, ви дійсно цікаво зараз знов-таки порушували проблему з приводу Велика радянська енциклопедія. От був тоді такий словник великий підготовлений в одному томі. І я знаю і в моїй родині, і в родині мого чоловіка, батьки і брат читали просто з великою насолодою, пізнавали щось цікаве. Це потрібно, це дуже потрібно. І один сюжет, який теж пролунав з приводу, от там гаджети неможливі, а ми говоримо про електронні видання, а ми говоримо про інтернет, а ми говоримо про сучасність, і що у нас IT-технології мають випереджати, наведу цікаві дані. У Сполучених Штатах Америки, які вважаються, що в плані опанування віртуальним простором, ну, найпрогресивніше, мабуть. Серед дорослого населення лише 4% населення обирають інтернет для читання. І от людина, яка має книжкову культуру друковану, вона дуже важко переходить на інтернет-видання. Якщо є і інтернет-видання, і друковане, то все-таки десь схильність, мабуть, до друкованого видання. Хоча, знов-таки, є варіанти енциклопедії в розширеному варіанті і в звуженому, і є варіанти енциклопедії в світі, є друкована версія, скажімо, 60 тисяч, і електронна версія – 120 тисяч. От оцей динамізм, про який ми говорили, ми бачимо в електронній версії. Тобто є свої переваги, але відмовлятися від друкованого видання ніяк не можна. Ні, в якому випадку не можна цього робити, подаруйте мені. Це так буде матеріалізована історія, матеріалізована нація навіть, якщо хочете. Ось тут вона. Бо, знаєте, ну, я люблю шастати в інтернеті, таке інше, але це трішки таке ефемерне щось. А ось вона, коли вона лежить в тебе в бібліотеці, або лежить вона в тебе, оці томи лежать у тебе, це, знаєте, якесь відчуття і твоєї особистої причетності до цього всього. Через це друкована обов'язково має бути. За будь-якої культури, чесно кажучи, от, ну, без книги. І потім ця мода повернеться. Я теж фанат. Я на підтвердження скажу, Британіка – одна з найпопулярніших сьогодні. 16 видань має Британіка. З 18 століття почали перше видання, в трьох томах тоді видавалося. Вони були відмовилися від друкованої версії, але вони повернулися до друкованої. Вони видають і електронну, і друковану версію. І це вірно. Контактую я з Книгою рекордів Гіннеса, у нас свій реєстр рекордів України. Друк. Є електронні, у нас сайт, є електронні рекордіві, але всі з цікавістю чекають кожного року книги. От, дозвольте я звернусь до пана Володимира. Я знаю, якщо неправильна інформація, то ви відкоректуйте, будь ласка. Ви очолювали підкомітет, комітету свободи слова, там був підкомітет з електронних видань, так? Так, підкомітет, а потім заступником голови був, ну та інше. Так, то я до того, що дуже фахово я буду говорити, а пан Володимир може фахово оцінити. Електронне видання станом на сьогодні не зареєстроване, тобто нормативних документів, які би фіксували електронні публікації, не існує, так? Так. Так. І відповідно, що ми маємо, якщо до друкованого видання у нас вимоги посилені, і ми маємо нормативні документи, в електронному варіанті ми можемо дозволити собі або так, або так, сьогодні так, а завтра отак. Я користався цим транслюючим матчем футболу. Про можливість втручання в ці всі матеріали, ви самі розумієте, і зламування, і тому подібне. Через те тут, хай він буде, звичайно. Ясна річ, але друковано це ось воно. Воно ось є, воно ось лежить. Через це я не думаю, що це питання для дискусії. Актуально про футбол щось було? А ні, це я користувався цим беззаконням в інтернеті, коли не можна нам було транслювати державні установи матчі. Інтернет 4 години перед матчем і весь матч, і після матчу. Інтернет-трансляція була. Власне, не відрегульовані. Потім, правда, підійшли і вже попросили, щоб конкурент телебаченню
хоча інтернет, телебачення – це майбутнє. Тут треба, тут дуже важливо просто ще одне, звичайно, маємо звернути увагу і звернутися і до колективу, той, який буде робити це все. Тут дуже важливо, розумієте, здається, там отака може бути маленька інформація в енциклопедії, але ні, все має бути настільки вивірено, настільки точно. Ну, скажу, десь позавчора чи коли взяв словник енциклопедичний, їх зараз чимало виходить, історичний, літературний там і таке інше. Ну, дивлюся так собі на «я», звичайно. Так. Дивлюся, є, Яворівський, Боже мій, що там понакручувано тільки, ну, там, ну, просто думаю, їбо, краще б там би нічого не було, там, щось там, значить, там із романами, із Чорнобильською станцією, там і таке інше. Тобто, це дуже важливо, щоб ці якісь речі, і ми говорили на колегії, пані Алла, про те, що, можливо, якісь є постаті в нас справді до сьогоднішнього дня ще не зовсім однозначні. Правда, вже в останні десь 2-3 роки дуже багато появилося вже якихось таких, здається, закріплених постатей. Згадайте, що було з цими героями України. І ще там, як на Шухевича валилося все. На Шухевича було, як на Бандеру, ну, там, на Бандеру і тому подібне. Більше. І це все, ті судили туди, ті судили в другий бік. Ніби якась певна така стабілізація є, вже можна спокійно до цих постатей підходити, не підфарбовуючи їх, там, подати їх в тих реаліях, в яких вони були, існували, але це має бути правда. Через це дуже важливо для того, щоб було буквально. І ми говорили про те, що, можливо, ті постаті, ті факти, скажімо, треба повністю переглянути, скажімо, 20-ті роки, 18-ті, 19-ті, колективізацію. Це, власне, все 20-те століття. Це все 20-те століття, його треба все буквально ставити на свої місця, бо там дуже багато було чого. Там, якщо Путін заявляє сьогодні про те, що без України можна було перемогти і тому подібне, тобто це, наша енциклопедія повинна ще й давати відповіді. І давати якогось от коша, скажімо, там і таке інше, бо ось воно. Це як на Біблію, можна спиратися і казати ось. Да. Ось вони, через те, Валентине, як ми говорили про те, що, можливо, оці якісь факти, які досі є дискутабельними, постаті, ще які, може, ще є сьогодні неоднозначними, та, в принципі, їх і не може бути однозначно. Я зараз, скажімо, там колупаюся у Мазепа, Петро, Катерина, там пишу просто роман про княгиню Ольгу, і залізаю це все, Мазепа. І було і в нього і таке було, і було і таке. З одного боку, він і служив Петрові, і прислужував, і мав орден цього Олександра, там Андрія Первозваного, вибачаюсь, там, і таке інше. Але з іншого боку, людина одважилася все-таки на те, щоб зробити цей крок, розуміючи, що вже надії на перемогу в нього фактично майже не було, бо він був відрізаний від України, от сікли його, і тому через те може ці речі виносити. Скажімо, в тому ж самому чи інтернеті, чи, можливо, відкрити окремий сайт, так. Виносити на загальне обговорення і послухати, що люди з цього приводу кажуть. І там може десь. І тоді вже в енциклопедії ставити. І тоді в енциклопедії ставити крапку. Там і такі ж, бо дехто каже, що істина лежить посередині. Дуже часто посередині лежить проблема. І ще яка, як ми бачимо зараз. Так. І ви знаєте, з приводу неоднозначності, якщо говоримо про постаті, це одна із болючих проблем, тому що я розумію, що передача, мов би, довга, але й коротка водночас. Так, ефірний час там можна і більше. Одна із проблем – це біографістика, персоналії. Будь-які енциклопедії, я думаю, що це дуже такий цікавий, і вагомий, і дуже відповідальний момент. Людина не буває одновимірна. Ну, не буває так, що життя людини вимірюється від початку її свідомого, осмисленого сприйняття рішення, і вона буває до завершення життя, дотримується тільки одних позицій. Як розставити акцент? Обов'язково враховувати конотацію, тобто враховувати той період, в якому вона живе. Вона не могла діяти інакше, бо я поставлю три крапки, бо ми можемо розвивати цю тезу. Бо вона існувала під тиском багатьох обставин, які вже, може, одійшли, хтось їх забули. Так. І якщо ми говоримо про зараз дуже популярний термін ідентифікація, ідентичність. Так. Ідентичностей багато, людина багатомірна і багатовимірна. І позиціонування її так само не одномірне і не одновимірне. Це один момент. І ще один цікавий момент теж з біографістикою пов'язаний. І з енциклопедією, з нашим проєктом, над яким працює колектив установи. Це критерії відбору гасел до біографістики, зокрема. Це, по-перше, не можна абсолютно всіх включити. Це зрозуміло. Мають бути критерії. От скажімо, чи мусять бути всі керівники урядів України і радянської доби, і сьогодення? Одна проблема. Друга проблема.
кабінети міністрів, чи тільки очільників, склад кабінетів міністрів, чи раднаркомів, там, ну, в різний час по-різному, так? Це ще одна проблема може бути. Крім того, академіки тільки наук України, Національної академії наук України, чи і членкори, чи докторів і професорів, до якого рівня, які межі? Тут перелік питань персоналій надзвичайно великий. Якщо говоримо про Україну, але ж ми маємо не тільки український контекст. От, скажімо, французьких королів всіх включати, чи тільки тих, які були якимось чином так, пов'язані з нашою... Яскраві так, український так, слід. Так, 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 так. Розумієте? Тут ну. питань дуже багато. Ще це стосується критерії відбору гасел, це дуже філігранна робота і дуже складна. І над нею колектив установи розпочав працю 2013 року. Критерії відбору гасла, складання карток. Дійсно, дуже складно, але зараз ми зробили крок, уже просунулися в цьому. І якось відволіклись були, а я хотіла би повернутися ще до однієї тези, Володимир Олександрович, що є конкуруюче середовище. І от в Україні дійсно, якщо ми говоримо про універсальну, то це була остання універсальною енциклопедія, ну вона була перша єдина, власне, в двох виданнях енциклопедія, яку видавав Микола Платонович Бажан, а і по його смерті завершення було, так, другого видання. Зараз ми готуємо універсальну, але в Україні вже незалежні є енциклопедія історична, літературна, фізична, географічна, економічна, з, ну, я не буду всі перераховувати, даруйте, є видання. Питання ще одне, дуже цікаве, ми його не порушили, але я хочу порушити. Я сьогодні згадувала вже Інститут енциклопедичних досліджень, який розпочав на початку 2000-х років працювати над виданням енциклопедії сучасної України. Зараз уже, мені здається, 16 томів вийшло, я можу помилятися, але вийшло 16 томів. Розумієте, у нашій державі дуже багато неузгоджених речей. Бо коли цей проєкт замислювався, енциклопедії, створення універсальної, він тоді ще не називався Велика Українська, енциклопедія універсальна мала створюватися. Я говорила, що обговорювалася на засіданні Національної академії наук 2001 року Іван Драч робив доповідь, потім Іван Драч 2006 робив доповідь, і він якраз проговорював проблему з приводу того, як корелюватиме між собою енциклопедія сучасної України і та універсальна, яка буде створена. Вони не повинні були конкурувати між собою. Є коло проблем енциклопедії сучасної України, це здебільшого 20-те століття обмежується, і є простір для універсальної енциклопедії. І сьогодні, звичайно, потрібно говорити про кореляцію цих проєктів, бо енциклопедія сучасної України задумувалася як перший, один із кроків по створенню потім універсальної. І це теж правильно, тому що є вже методика відлагоджена, правда, є коло авторів, є свій реєстр і гасел, і реєстр авторів, і вже напрацьований механізм. А це дуже важливо, тому що от з 13-го року ми відпрацьовуємо механізм. Колектив установи, я дякую, у нас не дуже великий колектив, але я дякую всім, хто за, ну, в умовах не зовсім зручних і зарплатнею, але це ситуація. Але працюємо. Ну, це колосальна справді, це робота, що яку я собі уявляю. Ми тепер треба подивитися, ми видали ці словники, але Миколаївна їх називає словниками, воно і так правильно. Я, правда, колись жартував, що якщо не знаєш, як поставити наголос, візьми словник наголосів. Через те треба, щоб це справді, щоб це все було суголосне. Окремі зараз, які ми маємо, скажімо, там такі галузеві, можливо, значить, там або професійні енциклопедії разом із, щоб не приведи Боже, що там пишеться одне про ту саму постать чи про те саме явище, а тут пишеться інакше, бо ми як внесемо ще оцю мішанину, в цьому, через це отут має бути напрацьована, це дуже, може, найважче. І те, що жменя цих людей сьогодні цим займаються, я теж буквально схиляю голову, і якщо вони нас зараз дивляться, то просто безмежно, всім, безмежно дякую їм за те, що в таких умовах робити. І до вас хочеться звернутися, таку... Алла Миколаївна, тільки не всіх прем'єрів, скажімо, і всі уряди, бо є такі, я не знаю, це звичайно така імпровізація, але скажімо, моя позиція така, про те, що треба, звичайно, брати, різні уряди були, і різний їхній вклад. І через те, ясна річ, що перераховувати сьогодні всіх прем'єрів, я їх всіх знаю, особисто знайомий з ними, сьогодні перерахувати їх всіх, всю цю кавалькаду. Займати цих, таку цінне видання. І сьогодні маємо такий результат, який ми сьогодні маємо в країні. Нульовий.
Да, нульовий фактично. Через те, ну, тут треба подумати, може, скажімо, десь якийсь список там їхній і може бути, але персоналії, вникати в персоналії, яких Майдани звільняли. На одну літеру да. Уряд. Да, уряд. Уряд. Але були, я думаю, що в нас ще, можливо, і не було нормального уряду, і немає до сьогодні, але я переконаний, що він обов'язково буде. То тому уряду, який нарешті вирве Україну з цього болота, от йому треба буде тоді присвятити. Так при тому уряді вже Яла Миколаївна запрацює зі своїм колективом нормально. І указ президента буде. Ну, все ж можна вирішити одним розчерком пера. Ну, так, бачите, складних проблем дійсно багато, але попри все, колектив працює і за підтримки Державного комітету телебачення і радіомовлення, і за підтримки Академії наук. Яким чином? Ми переформували і створили нову головну редакційну раду. Вона список оновлений був з огляду на зміни, які сталися в складі. Зміни на те, що було акценти розставлені на видання 2015 року, що це має бути поєднання і друкованого видання, і електронного видання. Ми завжди консультуємося. Головний редактор, фізик сам Локтів Вадим Михайлович, я вже говорила, мабуть, ми постійно зустрічаємося задля відкоригування якихось напрямків з Державним комітетом телебачення і радіомовлення, і в проєкті «Українська книга» закладено видання першого тому на наступний рік, якщо пройде конкурс, значить, на наступний рік. І це було би вагомим здобутком так само. Тобто є якась взаємодія, але механізму і алгоритму чітко не прописано. І це не мусить бути так. Це має бути виправлено. Ну так в усій нашій країні поки що. Ви знаєте, комусь вигідно, щоб не було алгоритму, а був тільки ритм сюди. І щоб не було прописано. І щоб не було прописано. Ви знаєте, я директором лише з лютого 2015 року. Я розумію, що мають бути, ну, можуть бути всі обставини. Тому мені важко сказати там за те, що було. Ми хочемо рухатися зараз і залучити, і поєднати зусилля усіх тих, хто створював енциклопедії. Є енциклопедії авторські. От тоді пан Мовчан згадував, що по просвіті багато було видано авторських енциклопедій, медична там Черв'як видав. А буквально недавно для мене було відкриттям, що одна людина Інституту географії, який очолює Руденко Леонід Григорович, а людина – це співробітник установи Івченко Андрій Сергійович, видав 10-томне видання «Велика сучасна енциклопедія». Ну, абревіатура все. 10 томів. Там у нього, правда, принцип. 500 знаків – це найбільша стаття. До 500 знаків, так? Ну, там, ну, невеличкі. Але 10 томів, одна людина все це зробила. Там 30 тисяч гасел. Ну, втричі, ну, вдвічі менше, ніж наші, так? Але 30 тисяч гасел не тільки географією, а це було все. Про цю енциклопедію ніхто не знає. А харківське видавництво – це книжковий клуб там є. 2012 року сімейного читання, так. 2012 року видав, виявляється. Я кажу, боже, а я 2 тижні тому тільки він мені каже, подивіться, от я це зробив, видання 10-томне. Ми не знаємо про багатьох речей. Але якщо одна людина, правда, там пішло багато років на це, на підготовку цього. Страшенно цікаво, чесно кажучи. Ну, чесно, страшенно цікаво. Просто повертати. Людина одна. Да. Помістити це все. Так, розумієте? Тому, звичайно, я не говорю там, вони ж, ну, без підпису, тому що це автор один, автор, який все це скомпонував цю енциклопедію, власне. Але це можна підняти, можна. Проте, є ж багато моментів, не пов'язаних із наповненням сутнісним, або із навіть підготовкою цього видання. Я маю на увазі авторів. Бо є ще процедура, є рецензування, редагування, це все теж праця, яка має бути поцінована. А станом на сьогодні, ну, вибачте, але це той мізер теж, за яким ми звертаємося. Я розумію, що працювати ми просимо швидко, тому що у нас є свої плани. До речі, треба буде переглянути плани видання, тому що видавничі, тому що теж в часі там розтяглося. Але можна я зроблю акцент все-таки на головному. Звичайно. Цей проєкт вагомий. Він має бути власне, держава має бути свідома вагомості цього проєкту. Можливо, треба дослухатись до того, про що говорив Володимир Олександрович, щоб видати указ президента, який чітко відкориговує норми, і тут же має бути розпорядження
Кабінету міністрів на виконання цього указу. Так не може бути. Фінансування і так далі. Сутність складова дуже вагома. Це універсальна енциклопедія, україноцентрична. Не менше, ніж одна третина статей має бути присвячена статтям України, про Україну, українців і так далі. Але не забуваємо, що світовий контекст очима українців – це теж дуже вагомо і значуще. Цей проєкт підв'язаний, можу я так сказати, підв'язаний до цього проєкту всі ті енциклопедії, які видавалися енциклопедичним видавництвом «Бажана». Це і географічна енциклопедія, літературна енциклопедія, Шевченківський словник там і так далі. Тобто на порталі ми плануємо, що в нас будуть ці енциклопедії для того, щоб були відсилочні статті. Енциклопедія має відсилочні статті, це теж дуже вагомо. Фактично, це винахід не наш сьогоднішній, теж 18 століття. Як і алфавітний показчик, бо можна, принцип побудови енциклопедії може бути різний. Або за алфавітом, або може бути структурно-ієрархічний, може бути проблемний. Це один момент. І оцей відсилочний... Але ніколи не плагіаторський варіант. Ні. Ні в якому разі. Компіляція, звичайно, є. Компілятивні моменти, вони є, і цього не уникнемо. Більше того, скажімо, один автор може бути автором статей для різних енциклопедій, але це гасло, воно авторське, бо він в цьому чи іншому напрямку зробив найбільше. До кого звернутися? До того, хто зробив найбільше. Він, може, базово залишається в нього ця стаття, але він варіює. Донести знання, оцей компедіум знань, донести до українства і репрезентувати українство у світі. Це дуже вагомо. І ми дуже розраховуємо на школярів. Була прекрасна програма, радіопрограма для школярів, брали інтерв'ю і розповідали про енциклопедію, про наш проєкт, бо вони майбутні автори. Вони майбутні автори. І треба виховувати на прикладі енциклопедичну культуру. Це не тільки жанр, а енциклопедична культура мусить бути. Кажуть же, енциклопедичні знання, і людина, яка володіє такими знаннями, шановна. Вже чогось варта. Вже чогось варта. Валентина, наскільки я розумію, ми рухаємося до... Ну, у нас ще є 5-6 хвилин, так що тут... Але я хочу, щоб ті, хто нас дивляться зараз, щоб зрозуміли нас. Ця тема справді нова. Ну, абсолютно недоторкана, чесно кажучи. Вперше публічно ми її винесли вже на ось таке обговорення. Через те, Митерко? Я перепрошую, не забудьте, що ви хотіли тільки сказати. Не просто нова. Чесно, я йшла на передачу і думаю, ну, для нас цікаво, для багатьох науковців цікаво, енциклопедична культура, видання енциклопедії і так далі. А чи цікаво буде це глядачам? І часу дали багато. І як же так... А так цікаво, я так дякую, що цю проблему винесли на обговорення. Ну, ми хочемо надіятися, що людям, які по той бік екрану, що їм було цікаво про те, про що ми говорили. Але, мабуть, хочу, щоб нас зрозуміли, що це цілком природно, щоб ми сьогодні змушені були торкатися і якихось деталей, чисто, так би мовити, виробничого, житейського, науково, ми мусили і про них говорити, але все-таки я вважаю, що ми мусимо заакцентувати на завершення нашої сьогодні першої цієї розмови. Я думаю, що вона буде підхоплена і іншими засобами масової інформації. Я думаю, що це буде оцінено все-таки оце намагання прорватися нам з цією енциклопедією. На Фейсбуці дуже багато друзів. Я переконаний, що нам потрібно справді ще раз хочу наголосити, ще раз просто, бо це дуже важливо, щоб був якийсь результат, звернутися все-таки в першу чергу до президента. Він глава держави, це все в його руках, в його компетенції. Справді, скасувати два попередні укази, які дуже часто, ну, або, я не скажу, що вони ворогують між собою, але що вони, ну, вносять навіть певний якийсь хаос, інакше я цього б і не назвав. Видати один цільний указ, де передбачити абсолютно все. І найголовніше, я переконаний, що буде найближчими днями все-таки внесено, вноситися буде бюджет до Верховної Ради. І нація, яка себе поважає, яка сьогодні веде визвольну війну, і я переконаний, що ми цю війну виграємо, вона мусить мати свою енциклопедію. Для того, щоб це було, я звертаюся ще раз і до Яценюка, і до міністрів наших, це все сьогодні в ваших руках. І це рівень вашої культури, рівень вашої освіченості і рівень вашого ставлення і до нації нашої, і до народу, і до нашої науки, і до нашої енциклопедії. Через те варто було би у бюджеті окремим рядком буквально винести створення енциклопедії. Це престижно. Це те, що запам'ятається людям і, можливо, навіть увійде в історію. Окремим рядком виділити видання енциклопедії на
наступний рік. І так робити буквально щороку. От тоді, щоб у вас були розв'язані руки, щоб ви були зосереджені на одному єдиному, пані Ел, це видати добру. Добротну. Хай потім щось можна буде, там щось там десь поправити, там і таке інше, бо справді навіки вічні зробити енциклопедію неможливо, вона буде доповнюватися, прирощуватися нашим життям. Але якщо це буде зроблено, повірте мені, це буде те, що запам'ятається на тлі дуже часто бездіяльності нашої влади в економіці там, і в якихось інших речах. Володимир Олександрович абсолютно слушно говорить вчергове, але я десь... Додам якісь думки, можливо, з приводу те, що ми виграємо цю війну, сумніву не мусить бути, ми її виграємо. І енциклопедія, можливо, дасть якусь наснагу тим бійцям, які би хотіли щось почитати, як є ті 5 хвилин. І скажу, що війна не, це не виправдання до того, що ми не будемо робити енциклопедію. Я не буду сьогодні говорити навпаки, про... Навпаки, це ж зобов'язання робити негайно енциклопедію. Розумієте, Перша світова, 100 років тому, ось були не так роковини, так? Вони, власне, продовжуються, бо вона пролонгована з 14 по 18 рік, 1914-1918. В Першу світову війну Україна не мала держави, але говорили з кінця 19 століття група україноцентричних україноцентричної інтелігенції говорила про те, що необхідна енциклопедія. І врешті в період Першої світової війни з 1914 по 16 рік вийшло 2 томи, мало вийти 4, 2 томи українською мовою, але 2 томи вийшло. Ті ж проблеми, я говорила, і фінансування, і відсутність координації. Війна та, куди більше і війна, і немає держави, а ми говоримо українська енциклопедія. Вона російською мовою, але про український народ говорили і той же Грушевський, який історія українського народу в його прошлому і настоящем, так, який долучився до цього видання, був одним із авторів. Однозначно, війна не може бути виправданням того, що ми не готуємо. Для крадії виправдання дуже сильне, і тоді не так крали, мабуть, все ж таки. Ну, мені важко говорити. Ну... Але ще один момент. Колектив установи станом на сьогодні. Навіть у енциклопедії Бажана 150-200 осіб, а сьогодні у нас 35. І 2 мільйони, лише трохи більше 2 мільйонів бюджет гривнів. А скільки? Ну, я не хочу про гроші, я хочу про сутність. Ну, тут... Це важливо, це вагомо, це мусить бути. Це, власне, ну, така компендіум знань, який має соціальну місію. Соціального інституту виконувати будь-яка енциклопедія. На жаль, ті, хто слухають з можновладців наших, вони якраз про гроші думають тут зараз. І це, на жаль, тому що треба думати про те, про що ми говоримо. Це крок вперед, в принципі, нашої української цивілізації. Ви бачите, розвинені країни вже давно мають прекрасні енциклопедії. І це не забаганка, і це дійсно показник того, як розвивається наше суспільство. Так що тут... Інакше не скажеш, і ви дуже скромно кажете про те, що та, ну що ж там, 39 людей, фахівців високого класу, які працюють не за гроші, чесно кажучи, які там гроші, а за майбутнє нашої країни. Ви бачили тих дітей, майбутніх воїнів, яким конче потрібно це. Це мені сказали так, от буквально вчора. Так що це дуже буквально, благородне, потрібне справа. Я неправильно поступлю, якщо я зараз не скажу. Ми дуже дякуємо тим, хто долучився і став автором статей, попри безгрошів'я. Сказали, волонтери. Волонтери. Ми сказали, ми все розуміємо, але ми хочемо, щоб наші знання були зафіксовані в енциклопедії. І з іншого боку ще, це почесно, що... Тебе долучають до великого базового універсального видання. Мені здається, що це ще й почесно. Але дуже дякую всім, хто долучився, попри відсутність гонорарів. Бо це Олена Миколаївна, ну і ми все-таки нагадаємо, у нас сьогодні, мені видається, що інтелектуальний такий запас, потенціал для створення енциклопедії абсолютно є. Ми маємо сьогодні блискучих істориків, вже сьогоднішніх істориків. Я не хочу називати тих, значить, там... Це, але ми сьогодні вже маємо буквально цілий ряд істориків, які мислять сьогоднішніми категоріями. Не забуваємо ще про одне, я б хотів би обов'язково про це нагадати. Сьогодні нам відкрилися якісь абсолютно ті речі, які були за 100 замками, які були заборонені категорично. Сьогодні вже ми публічно говоримо, я, скажімо, в своїй авторській програмі там на радіо, як було викрадено нашу історію. Петром перед цим почав Іван Грозний, Петро, потім Катерина, яка створила цілу таємну групу.
Катерина тодішня, щоб викрасти наші із наших монастирів документи, завести це все, скинути у Петербурзі і все це переписувати. Ми ж фактично наша ця історія. І сьогодні є вчені, які здатні сьогодні, які в історії вже почуваються вільно, нічим не зв'язані. Так само в нас є і ось і Алла Миколаївна говорила, так само вчені є, і фізики, ну, нас, і хіміки, потенціал, і будь ласка. Тобто наковують. Є кому творити цю. Тільки потрібно справді, щоб було відчутно, і це мусить, влада зобов'язана це зробити, так, що вона зацікавлена в цьому, і що вона думає, як найближчим часом українці отримують перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і так далі, і так далі, і так далі. То ми нової української, справді, перше української, великої української енциклопедії. Так що, шановні телеглядачі, закінчуючи програму, хочу сказати, що дійсно Володимир Олександрович сказав, що давно вже у нас крадуть. Крадуть нашу історію, ламають все через коліно. Я хочу, звертаючись до тих, хто має гроші і владу, сказати, що досить уже красти все. І науковий потенціал, і нашу історію. Вкладатися треба в те, що рухає вперед цивілізацію. А енциклопедія для кожної країни, для України особливо, зараз конче потрібно. Так що, думаю, що після нашої програми, можливо, ті, у кого є розум і патріотизм, вони звернуть на цю проблему увагу. І нарешті з'явиться указ президента, який, ну це дуже просто, розгребти цей хаос і зробити все однозначно. Їй бути великій українській енциклопедії. До побачення, спасибі вам за розуміння і увагу. На все добре. До побачення. Дякуємо, до побачення.